стікав кров'ю та мав глибоку рану до самого черепа. З такими травмами до лікарні потрапив вуличний собака, розповідає зооволонтерка Анастасія Кононенко. Аби пес зміг вижити, лікарі ввели його в медикаментозний сон. Собака не прийшов до тями, собаці було дуже боляче. Коли його виводили з медикаментозного сону, він починав кричати, йому було дуже боляче. Він почав, вперше, як ми спробували вивести його, у нього почалися кровотечі навіть з вуха. Тобто рана була дуже сильною. За словами Анастасії, поранення собаці наніс 30-річний чоловік ножем. Сталося це 22 січня. Він сказав, що це сталося випадково. Він кинув ніж, який відкрився сам і встромився собаці в голову. Ледве живого пса знайшов знайомий Анастасії. Про події розповів дівчині та викликав на місце поліцію. Анастасія розповідає, саме на цьому місці чоловік вдарив чотирилапого ножем. За її словами, він вийшов на прогулянку зі своєю собакою, яка була без повідка. Він сказав, що ця собака напала на його, нападала, але виявилося, що його собачка, в неї просто течка була. І собака зреагувала, це, естественний інстинкт, він просто підходив до собаки. Ліна Купинська мешкає в будинку, поруч з яким сталася подія. Каже, пес, котрого забили ножем, жив в їхньому у дворі кілька місяців та був неагресивним. На камері видно, що спочатку собака проходить, потім він, і видать, якась собака підійшла дворова, і він її достав ножик і наніс такі тілесні смертельні ушкодження. Він почав кричати собаці фу, по всій відомості, щоб вона, його собака, не лізла до цієї, але чому та постраждала. За словами Анастасії Кононенко, оскільки пес був безпритульним, правоохоронці не могли відкрити кримінальну справу. Тому дівчина оформила його на себе і дала прізвисько Бобік. Втім, через тяжкі травми вночі 23 січня собака помер. Мені сказали, що собака померла, а вже вранці я його залишила тут, тому що мені потрібно було розуміти, можливо, нам потрібно буде робити розтин для слідства. Мені повідомили лікарі, що він намагався забрати тіло собачки, на що йому лікарі сказали, ви не власник. В поліції за фактом жорстокого поводження з твариною відкрили кримінальне провадження. Говорить тимчасовий виконувач обов'язків начальника комунарського відділу поліції Ігор Шмельков. Наразі проводяться всі необхідні слідчі дії, допитуються свідки, був проведений огляд місця події. Слідство зараз триває, але статус підозрюваного ще не обраний. Стаття передбачає обмеження волі або позбавлення волі. Термін покарання від 1 до 3 років обмеження волі або позбавлення волі на той же самий срок. Але це тільки за вироком суду. Єлизавета Баздарєва, Владислав Каїщук, Геннадій Корчененко. Суспільне новини, Запоріжжя.